Усім привіт! Сьогодні знімаю огляд на книгу. Це досить хвилюючий для мене досвід, тому що огляд на книгу я роблю вперше. І відео було не запланованим, проте вчора я прочитала таку книгу, яка мене просто порвала на шматочки, розмазала десь в районі тої стіни. І я вирішила, що все знімаю, поки мої враження від неї свіжі, поки це все ще в мене в голові, думки вирують, досить складно їх систематизувати, тому якщо я буду молоти якісь нісенітниці, ви мене пробачите, тому що я досі під враженням. А книга – це роман італійського письменника «Море Океан», а ім'я письменника, власне, Алессандро Баріко. Перед тим, як купувати книгу, якщо я про неї мало знаю, я завжди маю звичку заходити на Goodreads і читати відгуки. І я для себе зробила висновок, що Алессандро Баріко – це той автор, якого можна або любити, або ненавидіти. І, на щастя, більшість читачів дали цьому роману позитивний відгук. Усім надзвичайно сподобалося. Я була заінтригована, книгу я придбала. Спочатку про несуттєве, але все-таки варто зазначити, книга досить маленького розміру, порівняно із стандартною книгою. Так якось це виглядає. Все, вона досить компактна, якісне видання, досить тематична обкладинка, тому що в нас йде мова, власне, про море, а також зображений Мольберт, тому що одним із головних персонажів, одним із головних дійових осіб є художник. Також, на секундочку, давайте оцінимо просто колір шрифту. Він такий досить гарно, ніжно-бірюзовий, не знаю, колір мені дуже до вподоби. І, тобто все це витримано у такій морській, блакитній, голубенькій, бірюзовій гамі, що досить так тематично і доречно. Серйозно, я не знаю навіть з чого почати розповідати про роман. Найперше я б хотіла сказати, що я погоджуюся із більшістю відгуків читачів, які ознайомилися із романом, про те, що це свого роду ковток свіжого повітря. Це щось таке незвичайне і надзвичайно незвичайне, на межі з якимось дивним, дивакуватим. Досить часто в такому стилі романи зараз не зустрічаються, на жаль. Це суміш драми, поетичної прози, якщо так доречно висловитися, і також потоку свідомості. Всі вони чергуються, ви просто не встигаєте слідкувати за ви просто не встигаєте за цим всім відслідкувати, але читати це все надзвичайно приємно. Складається роман із 3 частин, і перша частина дуже описова, вона дуже поетична, довжелезні речення на цілий абзац, перенасичені епітетами, метафорами, порівняннями, усіма можливими художніми засобами. Вони чергуються із короткими реченнями, дуже багато діалогів, таких, що, наприклад, сидить у кімнаті 5-6 чоловік, і 3 різних діалоги, при цьому вони ніяк між собою не пов'язані, і нам невідомо, хто із, власне, дійових осіб є автором тієї чи іншої репліки. Тобто, тут автор нам дає такий простір, що догадайся сам, хто ж власне, міг це сказати. Проте кожному персонажу перетаманний певний такий стиль висловлювання, що, здогадатися про те, хто саме говорить ту чи іншу репліку, не досить складно. Хоча іноді було важкувато. За цією всією пишністю, описовістю такою, поетичністю досить важко було виокремити сюжет, і першу частину я читала абсолютно просто на якихось здогадках, чисто так легенько доторкаючись до сюжету, взагалі не розуміючи, про що йде мова. Але це було настільки гарно, що мені не хотілося зупинятися. І щось мені, якась читацька інтуїція підказувала, що сюжет все-таки розкриється краще у процесі читання у наступних частинах. І я не помилялася. Для того, щоб ви мали уявлення про те, що відбувається, скажімо, у першій частині, я просто повинна це зачитати. Будете ви читати роман чи ні, але споглядав, ледь нахилившись уперед, землю. Розглядаючи те самісіньке місце, у якому хвиля, розбившись, по тому, як відкотилася метрів на 10 назад, ширилась, обертаючись на озеро. Дзеркало, що розпливалося, наче жирна пляма, здіймаючись невеличким схилом на березі і нарешті зупиняючись. Щоб на мить, колихнувшись, урешті-решт переможено спробувати елегантно повернутися, стікаючи назад у зворотному шляху, що здається на позір таким простим, але насправді стала здобиччю пористих спраглих пісків, що доти покірні раптом прокидалися, і короткий забіг води, що розбивалася, обривався в безвість. Якщо це не гарно, то скажіть мені,
що гарно. І досить так по-справжньому це відчувалося, тому що досить часто сучасні автори пишуть із претензією на гарну мову, на поетичність, а тут це все досить гарно, красиво, гармонійно і автентично. Тобто ніяких сумнівів з приводу того, що автор дійсно майстер слова, у мене не виникало. До речі, Алессандро Баріко, він також оперний та літературний критик. Можливо, це якось вплинуло на його творчість подальшу. Щодо сюжету, в нас є 7 дійових осіб, які збираються разом у прибережному готелі. Тобто у кожного з них є свої причини наблизитися до моря. Серед них молода дівчина, яка бореться із якоюсь загадковою незрозумілою хворобою. Її супроводжує письменник, який займається написанням молитов. У нього їх 9500, не знаю скільки, щось в такому районі, тобто на всі випадки життя в нього є молитви. Серед них молитва за хлопчика, який не вимовляв букву «Р», молитва за чоловіка, який падає з урвища і не хоче вмирати, молитва старого, у якого тремтять руки і таке інше. Також у нас є професор, який вже в похилому віці, але все ж таки хоче знайти своє кохання, яке йому не вдалося протягом життя здобути. Він займається написанням досить фундаментальної роботи, праці усього його життя. І щодня він, приходячи до готелю, пише любовні листи жінці, яку йому ще не вдалося зустріти, але от коли він її зустріне, він її ці листи обов'язково передасть. Також у нас є художник, який в минулому портретист, відмовляється від написання портретів, вирушає на море для того, щоб навчитися писати море. Але це йому ніяк не вдається, і він замість фарби використовує океанічну цю морську воду, і більшість його картин виходять білими. Також у нас є досить приваблива жінка, яка зрадила свого чоловіка і приїхала до моря, аби розібратися з цією ситуацією, щоб заспокоїтися якось і значить, зробити крок назустріч своєму майбутньому, своєму щастю. Також у нас є 2 чоловіків, які є досить загадковими, і в їхній долі море поєднало у досить такий сумний спосіб, і вони також повернулися до нього, аби свої проблеми ці вирішити. Це було досить гарно та реалістично. Мені здавалося, що я не просто читаю, але водночас і прогулююся цим якимось морським пляжем. Мені захотілося у відпустку. Усіх їх об'єднує море, усіх наших персонажів. Це основна складова частина роману. Воно і друг, і ворог, воно і цілитель, і вбивця. Море – це і межа між цивілізацією з усіма її рамками та законами, штучно вигаданими досить часто, і повною свободою, яка ніяких рамок та обмежень не знає. Життя на морі та життя на землі – це зовсім 2 різні речі. Люди на морі та на землі поводяться по-різному, а тому порівнювати життя на морі та на землі – це справа недоречна та невдячна. В чому особливість цього готелю? Так це в тому, що він знаходиться у прибережній смузі, а берег моря – це ніби вже й не суша, але ще й не море. Це така смуга, яка відділяє ці 2 реальності. Усе в ній нереальне, несправжнє, якесь бутафорське, не знаю. Отож, від якої саме реальності наші герої втікають на цей клаптик цієї загадкової нереальної території, і чи допоможе море їм вирішити їхні проблеми, та чи допоможе їм задовольнити їхні бажання, чи стане їм другом чи ворогом, про це читайте у романі Алессандро Баріко, якому я поставила 5 зірочок твердих. На мою думку, я знайшла уже перший свій роман, який потрапить до топ-10 моїх улюблених книжок цього року, 2017-го. Ніяк не звикну, що в нас вже 2017, вже 2-й місяць, пора би вже. І, власне, я дуже рада, що відкрила для себе цього автора. Відразу ж вночі полізла на сайт клубу сімейного дозвілля, замовила собі інший, другий його роман під назвою «Шовк». Він досить маленький, там щось 120 сторінок і також такого маленького формату. Моє перше знайомство з автором видалося надзвичайно вдалим. Якщо ви читали даний роман, діліться своїми враженнями. Якщо ви не читали, то я вам його дуже сильно рекомендую. Дякую вам за увагу і на все добре.